18 жовтня Дніпропетровщина перейшла до червоної карантинної зони. Таке рішення прийняла Держкомісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У регіоні перевищені три показники – завантаженість ліжок, кількість госпіталізованих та нових інфікованих. За минулу добу на Дніпропетровщині на ковід захворіло 782 людини. Що означає червоний рівень піднебезпеки? Далі в сюжеті. Дніпропетровщина, як і Одеська, Запорізька та Донецька області, відсьогодні почервоніла. Це значить, що в регіоні нові карантинні обмеження. Забороняється робота кафе та ресторанів, тільки на винос та адресна доставка. Табунна діяльність ТРЦ, кінотеатрів, закладів культури, непродовольчих ринків та крамниць, спортзалів, басейнів, фітнес-центрів. Під час червоної зони забороняється планова госпіталізація, крім невідкладних випадків. Транспорт не зупиняють, проте із 21 жовтня для міжрегіональних перевезень знадобиться бодай одне щеплення. Школи Дніпра пішли на дострокові канікули. Дитсадки працюють у звичайному режимі. Вказані обмеження не діють, якщо 100% співробітників, організаторів та відвідувачів, учасників вказаних закладів або заходів будуть повністю імунізовані та матимуть зелений ковід-сертифікат. В області дозволяється робота банків, АЗС, ветеринарних магазинів, аптек та всіх продовольчих магазинів. За статистикою МОЗ, більш ніж 90% нових захворювань на коронавірус провокує штам Дельта. Серед його симптомів – головний біль, дертя в горлі, нежить та лихоманка. Лікарі додають, особливість Дельти – різке зменшення кисню у крові через кілька днів після симптоматики. Якщо раніше ми бачили інкубаційний період 7-8 до 9 днів, то зараз через 3-4 дні ми бачимо явну картину враження легень. А ще що не саме добре, враження нирок. Не тільки темпи збільшились, а й збільшилась важкість. Якщо в минулій хвилі у нас на апаратах видужував кожний 5-6 хворий, то зараз кожний 10. У лікарні імені Мечникова у двох відділеннях та реанімації сьогодні 180 тяжких пацієнтів. Вільних койок не залишилось, хворі навіть у коридорах. Та дніпряни кажуть, посилення карантину поки не відчувають, а червоної зони не надто бояться. Ні, не лякає. Ні, нас не лякає. Ми привиті, ми в маски захисні, так що нас не лякає червона зона. Я хотів погрітися в Києві, мене не пустили, тому що красна зона. Лікарі вкотре нагадують про елементарні заходи безпеки – носіння масок, дотримання соціальної дистанції у 1,5 метра та використання антисептиків. А ще медики радять їсти більше білків, чорного шоколаду та пити зелений чай без домішок для поліпшення імунітету. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».